1 жовтня, четвер, в ефірі інформаційна служба «Азаман». Я Оріні Сітумєрова. Вітаю вас. Прокуратура Автономної Республіки Крим спільно з Кримською правозахисною групою направили до Міжнародного кримінального суду у Гаазі представлення з інформацією про мілітаризацію дітей в окупованому Криму. У ньому зібрана доказова база воєнних злочинів окупантів, призов громадян України в російську армію та кримінальне переслідування тих, хто не хоче служити в армії окупанта. Також в ньому йде мова і про кримських дітей, які стали жертвами російської мілітаристської пропаганди. Правозахисники підготували дані про навчальні заклади в окупованому Криму, які ведуть військову підготовку дітей. Це Крим-Патріот-центр, ДОСААФ Росії і Юна армія. Всі вони залучені в систему пропаганди військової служби. Місцева цілі. Щонайменше 25 тисяч громадян України були незаконно в порушення норм міжнародного гуманітарного права призвані Росією до лав своїх збройних сил. Більш того, ви також можете побачити цифри, які свідчать про кримінальне переслідування, що є також елементом примусу до служби. Люди, які відмовляються від служби в російській армії, вони кримінально переслідуються Російською Федерацією. Ви можете побачити цифри, які це підтверджують, а саме кількість кримінальних справ, які ми змогли задокументувати саме по статті Кримінального кодексу Росії за ухилення від призову. Ви теж бачите, що в принципі ці цифри постійно зростають. Мета в першу чергу полягає в тому, що за допомогою Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду і самого Міжнародного кримінального суду ми сподіваємось, вдасться досягнути безпосередньої мети кримінального переслідування воєнних злочинців. Переріже вени, якщо не дадуть ліки. Політв'язень кримчанин Олег Приходько зажадав від судді дозволити родичам передати йому медикаменти для лікування нирок. Сьогодні в Південному окружному військовому суді Ростова-на-Дону повинно було відбутися засідання по сфабрикованій окупантами проти нього справі. Але засідання перенесли відразу ж після початку через відпустку прокурора. А суддя заявив, що це не в його компетенції. У вересні адвокат Назім Шейхмамбетов клопотав про передачу Приходько посилки з медикаментами. Суд задовольнив клопотання, але російські тюремники проігнорували це рішення. Про українського активіста Олега Приходько окупанти затримали в Криму 10 жовтня 2019 року. ФСБівці звинуватили його в незаконному придбанні і зберіганні вибухових речовин, а також в тому, що той начебто планував вибух в будівлі Генерального консульства Росії у Львові. Голова Меджлісу Рефат Чубаров закликав владу України допомогти повернути на батьківщину жінок і дітей з табору для біженців у Сирії. Йдеться про майже сотню біженок-громадянок України, які утримуються в таборі Ель-Холь. Рефат Чубаров повідомив, що в таборі перебувають 73 тисячі людей, громадян різних країн, серед них є і українки, і кримські татарки. До Сирії вони поїхали за своїми чоловіками, але через війну залишились одні. Список 72 громадян України, серед яких 43 неповнолітні діти, перевіряли в Міністерстві закордонних справ України та в СБУ ще на початку 2019 року. Спецслужби розробляли можливі шляхи евакуації біженців з Ель-Холя, а керівництво Меджлісу навіть зустрілося з організацією Червоного Хреста, яка опікується біженцями. Але у 2020 році будь-яка робота щодо звільнення українських громадян припинилася, обурюється Рефат Чубаров. За його даними, це сталося через демарш Офісу президента, де посилаються на епідемію коронавірусу. Не можна ніколи бросати своїх дітей. Неважливо, чи вони твої особисті, чи вони є інших громадян. Держава не має права бросати своїх громадян. Мені здається, що для подальших кроків немає політичного рішення. Я просто не розумію відношення Офісу президента України. Офісу пропонувалося весь можливий алгоритм рішення питання щодо евакуації цих людей. Офіс набрав в рот води.
Моторошні кадри вбивства в окупованому Сімферополі. Компанія з 4 уродженців Чечні. Чомусь не сподобався 36-річний Артем Кузніцов. Після словесної перепалки один з них вдарив Артема, той впав, вдарившись головою. Хлопець помер посеред місця, вбивцю досі не затримано. Родичі загиблого звинувачують окупаційних силовиків у бездіяльності. Це вже не перший випадок, коли мешканці Чечні зухвало поводяться в окупованому Криму. Так, у жовтні минулого року чеченець побив журналіста окупаційного телеканалу «Крим-24» Миколу Уварова. Це також сталося у центрі Сімферополя. Уваров зробив зауваження мотоциклісту, який ганяв по пішохідній зоні. Той у відповідь зламав Уварову носа. Як пишуть у соцмережах мешканці міста, група чеченських мотоциклістів часто збирається в центрі кримської столиці. Вони поводяться досить агресивно, але окупаційна поліція не звертає на них уваги. Замість довгоочікуваного поповнення водосховищ – багатомільйонні збитки. Рясні зливи вкупі з потужними вітрами пройшлися західним і східним узбережжями окупованого Криму. В Керчі та Севастополі автівки буквально плавали вулицями. Через забиті сміттям дощові каналізації затопило крамниці, офіси та приміщення на цокольних поверхах. Злива пройшлася всюди, тільки не там, де чекали окупанти. На південному узбережжі, в горах та над водосховищами Центрального Криму впало хіба що пара крапель. Не допоміг навіть спецлітак окупаційних метеорологів, який мав спровокувати опади. Виявилося, що всі хмари, які висіли над столицею Криму та на півдні півострова, не підходять. Про довгоочікувані зливи та розбиті мрії окупантів дивіться далі у сюжеті. Вот это счастье. Это счастье для Керчи. Щастя тривало недовго. Потужні зливи разом із забитою дощовою каналізацією швидко перетворили керченські дороги на бурхливі ріки. У підсумку підтоплені подвір'я та десятки аварій. Я встрял, машина заглохла, я утонул. Вот такой у нас происходит на Самойленко. Машины плывут, уже несколько заглохших. Форсували дороги і в окупованому Севастополі. Кожна злива для міста, як і для решти Криму, це передовсім багатомільйонні збитки. Почистити каналізацію окупанти планують щонайменше за 5 років. А тим часом нові розрекламовані дороги окупантів спрямовують потоки прямісінько на цокольні поверхи будинків. Утром вода была вот здесь находилась, в помещении, а на улице была вот здесь. И люди были заложником в этом помещении. 8 з 22 водосховищ півострова живилися з заблокованого північно-кримського каналу. Решта наповнюються талими снігами з Кримських гір та опадами. Проте впродовж останніх тижнів в кримському небі не було ні хмаринки. Відтак окупаційна влада перекинула на півострів спеціальний метеолітак. Як-42Д мав обстрілювати хмари піропатронами з йодистим сріблом. 1 грам речовини буцімто збільшує кількість опадів вдвічі. Втім, потрібних для цього хмар так і не знайшли. Про це повідомив сам керівник операції, стоячи під дрібним дощем. Йодистое серебро, которое мы сейчас применяем, я вам сказал, это, так сказать, очень маленькие, так сказать, дозировки. Да, это граммы. Вот на одно облако идет до, допустим, 100 грамм этого вещества. Это предгорье, это равнина, часть, переходящая в предгорную часть. И вот мы, значит, стараемся вызвать осадки именно в это, чтобы они стекли в водохранилище, которое у вас есть. Злива пройшлася всюди, тільки не там, де чекали окупанти. На південному узбережжі, в горах та над водосховищами Центрального Криму впало хіба що пара крапель. Балановське водосховище, що в селищі Зуя, вміщує 5 мільйонів кубометрів. Але зараз вода тут ледь торкається нижньої частини дамби. Дрібний дощ тільки наробив калюж та грязюки. Навколо потріскана ледь сира земля, а куций струмочок – єдине підживлення тутешнього водосховища. Звідси ж окупанти перекачують воду й до Сімферополя. Вот она речка. Вот это весь и приход, друзья. Вот он. Вот видите ручеек? Вот это приход. Может, там еще где-то протекает. Так что там, где машины стоят, военных качают.
Я думаю, это такие мелочи. Да, вот этот понтончик, как говорят местные жители, ну, друг мой здесь провел детство. Этот мостик был в воде. Сімферополь зливи обійшли. Тут люди вже звично стоять в чергах до бочок та купують воду в пунктах розливу. Задоволених немає. Люди вже більше місяця живуть за графіком водопостачання, але дехто досі готовий потерпіти. Испытывают, и мы испытываем. Что спрашивать? Мы привыкли, мы уже ага, у нас 20 лет, наверное. У нас, да, 20 или 30 лет жили без воды по графику. Качество воды в многоэтажке вы живете? Да. Я же говорю, как у всех, так и у нас. Что нам? Отдельное государство, что ли, одно? Набираем пустые посуду везде, в банке. А горячую воду, чтобы помыться, греете? Нет, а горячую ездим до дочки аж на Петровскую балку, чтобы покупаться. Вот и все. Ужасно тяжело, тяжело. Марність минулих злив визнали навіть окупанти. Кажуть, майже всю воду всотала пересохла земля. А щоб бодай якось поповнити запаси, взимку має впасти річна норма опадів. Владислав Стужук, Заман, АТР. 4069 нових хворих на COVID-19 в Україні. Це новий сумний рекорд. 64 людини померли. Загалом за час пандемії коронавірус було виявлено більше, ніж у 200 тисяч жителів України. З них 4193 людини померли. Серед країн Європи лідерами антирейтингу за кількості нових випадків COVID-19 – Франція, Іспанія, Росія, Великобританія та Україна. У світовому антирейтингу Україна знаходиться на 14-му місці. За прогнозами Офісу Всесвітньої організації охорони здоров'я, найближчими місяцями кількість хворих на COVID-19 в Україні може коливатися від 7 до 9 тисяч випадків на день. І все через те, що в країні не змогли звузити соціальні зв'язки. За даними ВООЗ, лише кожен четвертий регулярно миє руки, кожен третій не дотримується дистанції, майже 40% громадян відвідує масові заходи. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у Харківській області – 450, в тому числі місто Харків – 352 випадки. Дніпропетровська область – 266 випадків, в тому числі місто Дніпро – 204 випадки. Одеська область – 260 випадків, в тому числі місто Одеса – 164 випадки. Тернопільська область – 253 випадки та місто Київ – 377 випадків. 2 людей померли від коронавірусу в окупованому Криму за минулу добу. Таким чином, загальна кількість жертв вже досягла 68 осіб. За добу було виявлено 93 нових випадки COVID-19. Всього зареєстровано 4567 випадків коронавірусної інфекції. Окупанти порушили тишу біля станиці Луганської. Противник здійснив декілька пострілів з автоматичного станкового гранатомета. Бойових втрат немає, повідомили в штабі ООС. А ось вчора збройні формування Російської Федерації 11 разів порушили режим припинення вогню. Більшість випадків зафіксовано на Луганському напрямку. Противник гатив зі стрілецькою зброєю, підствольних та протитанкових гранатометів. На превеликий жаль, в результаті ворожого обстрілу з підствольного гранатомета осколкові поранення отримав один український захисник. Його оперативно доставлено до лікувального закладу та надано необхідну допомогу. Стан його здоров'я задовільний. Це все на цю миті. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі!